Якщо говорити про нинішню владу, я взагалі не знаю, в чому є політична воля. Тому що я поки що бачу якесь дрейфування відповідно до тої сили, яка натисне на цю владу. Але власної політичної волі я не бачу, на жаль. І тому я не можу передбачити, але хочу погодитися з тим, що вже кілька перелік, той, який був згаданий, і «Європейська солідарність», я з вами абсолютно згоден, це просто обов'язкова умова. Нарешті потрібно це зробити. Мені дуже шкода, що впродовж каденції пана Порошенка не було прийнято цього документу. Так само «Голос». Я думаю, серед «Слуг народу» зараз, уже після всіх тих турбулентностей, знайдуться розумні люди, які підтримують цей проект. Хочу вірити. Пане Мирославе, ну, я не знаю, ви, може, чули вже, у нас просто спочатку програми це було, може, до вас ця новина не дійшла, що не тільки Крим Реалії, це сайт такий, так він американський, створений Радіо Свобода, мій голосом Америки, а й, це вчора було, а й суспільне мовлення України, тобто суспільне телебачення, так, ну, як би сказати, українське BBC, та, суспільне телебачення, не тільки відмовилося брати участь в будь-яких змаганнях, конкурсах так званих на гроші АТР, які були міністерством перетворені з субсидії на послуги міністерства, на обслуговування міністерства, так? Вони не тільки це сказали, це офіційне звернення сьогодні оприлюднено було, ну, не щойно там 2 години тому. Там підкреслили наші колеги, що це неприйнятна практика змагань, конкурсів взагалі, коли йдеться про окуповані території, про інформаційну війну. Це, ну, мистецтво, можуть бути якісь там конкурси, але це не той випадок, це просто, ну, мішаніна якась, ну, тобто відмовилися, підтримали АТР і сказали, що в жодному випадку не будуть брати в цій ганьбі участі. Якщо ви чули, не чули, я пересказав там, як учень такий вам все. Можете прокоментувати позицію взагалі суспільства щодо захисту АТР? Ну, здається мені, що рік тому була вже подібна проблема з фінансуванням. Так, була. І я пригадую собі, що українське суспільство вже домагалося відновлення цього фінансування. Торік це пояснювали якимись бюрократичними перепонами, там, затримками. Але цього року, бачимо, продовжується знову та сама історія. І тому вже тут аргумент про бюрократію просто не працює. Комусь дуже подобається випробовувати нерви як журналістів АТР, так і нас, представників українського громадянського суспільства. І мене вражає взагалі, що на 7-му році, чи скільки там окупації Криму, знову і знову доводиться говорити про те, що підтримка кримсько-татарського народу взагалі, ну і його телеканалу, зокрема, відповідає першочерговим інтересам національним України. Ну, скільки можна доводити цю аксіому? Мирославе, я знаю, що ви завжди нас підтримуєте, і Пен-клуб підтримує, і просто, знаєте, просто, як я кажу, будь-який жах, да, починається з жаху стилістичного. І коли люди на посадах таких можуть просто вживати слово «змагання», «конкурс» між народами, тобто кримсько-татарський народ в обличчі свого єдиного національного телеканалу має змагатися з ким? З представниками українського народу, які теж
є біженцями в своїй країні. Це аморальне саме, просто ось уявіть, да, це аморальне формулювання саме. Тобто цих людей у владі, з вами погоджуюсь. вони стилістично, вони не такі, які нам потрібні при владі, вибачте. Так, абсолютно з вами погоден. Це просто аморальна позиція міністерства. Тут немає двох слів. Ну, просто є речі, де можна дискутувати, а є речі, де не треба, не можна і просто абсолютно аморально дискутувати. Оце є той випадок. Знаєте, я спілкуюся цими днями з людьми там з різних країн, там з Європи декількох, там особисто, звісно, особливо з Литвою, з Польщею. І там людям головна проблема – це пояснити, чому держава Україна, шукаючи, ну для них це держава Україна, ми ж розуміємо, що це не вся держава, для них це держава Україна, Конституція, шукаючи в різні способи, шукаючи різні штучні підстави, не хоче фінансувати на невелику суму, просто на смішну суму для бюджету, для такої компанії, яка таку несе задачу державну на собі. Да? Ну, тут пояснити нічого не треба. Так? Вони не можуть зрозуміти з першого разу, і я починаю казати, ось є чиновники, є уряд, є там підпорядкованість, може там впливає той чи той, може Росія впливає, може там пов'язані якісь домовленості, про які ми не знаємо, там в Мінській групі тощо. Тобто, ось що вам нагадую, ви ж людина, ну, така, м'яко кажучи, недалека від літератури. Щось в цьому є літературно. Може, це жанр якийсь, а може це якийсь конкретний твір вам нагадує, щось таке. Ні? Ну, я не буду шукати жанри, але це вже мені складається враження, що це просто жанр української політики останніх років. Він сам по собі вже стає комічним. І я не уявляю собі, як може президент України чи уряд найближчими днями десь при потребі говорити, звертатися до Заходу з підтримкою вимоги деокупації Криму і при цьому не дозволяти блокувати фактично кримсько-татарський канал. Ну, це речі несумісні. Ну, це Орвел, да? Ну, це схоже на Орвела, чи я просто вам не тікав. Схоже на ще світлої пам'яті Войновича. Може, ви знали його, Володимир Миколайович. Знали його особисто? Ні. Не знала, а я теж не встиг, але він мені, коли переїхав до України, він часто телефонував, мене і підтримував кримських татар. Це автор такого ж, ну, в орловському стилю твору «Москва-2042», здається, якщо пам'ять мені не підводить. Да. Дякуємо дуже, пане Мирославе. Чухсаголну за підтримку. Мирослав Маранович був з нами на прямому зв'язку. Блискуча людина абсолютно. Я на вас чекаю просто особисто. Я не знаю, чи мені вдасться це правильно вимовити, але унешларсе з гедуслар. Тобто, хай вам щастить, друзі. Чухсаголнас. Дякуємо, Привіт пане Мирославе. дружині великій.